Найманий працівник, підприємець, бізнесмен та інші поняття, які за шкільною партою не вивчають, взялися пояснити у школі фінансової грамотності. Проєкт розрахований на дві вікові категорії дітей – від 10 до 13 років та від 14 до 18 років. З вересня цього року, зазначають його ініціатори, встигли охопити 50 учнів навчальних закладів Смиської об'єднаної територіальної громади. В нашому проєкті прийняли участь Шепетинська гімназія, Тур'янська гімназія і Бориська гімназія, а також доєдналася Смиська дитяча музична школа, оскільки хоча і вихованці музичної школи мали би займатися тільки музичною освітою, але директор закладу бачить перспективу в тому, щоб саме дітки розвивали позаурочний час основи фінансової грамотності. В рамках проєкту організатори закупили ігри та соціально-економічні стимулятори «Життєвий капітал», аби граючи діти вчилися ефективно використовувати свій час та час інших людей. Коли діти починають грати в гру «Життєвий капітал», в першу чергу вони задумуються про людські цінності. Тобто не самі гроші, які вони звикли бачити, а звідки вони беруться, як батьки їх отримують, як можна, що таке пасивний і активний дохід, взагалі на які категорії люди поділяються. Активно проводять просвітницьку роботу учасники проєкту і серед учителів, аби ті опанували навчання з економічним стимулятором та допомагали їм навчати учнів основам фінансової грамотності. В нас зараз, станом на сьогодні, це два тренери, які пройшли підготовку, і наша організація готується підписати меморандум про співпрацю з діловим клубом «Партнер». От він нам буде допомагати готувати надалі вчителів. Також в нас буквально два дні тому відбулося ще одне навчання і ознайомчий такий семінар для вчителів студентського ліцею, в якому взяли теж 5 вчителів. Наразі обласний проєкт «Школа фінансової грамотності» завершується, але, зауважують його організатори, він продовжить діяти уже в рамках діяльності громадської організації «Агенція розвитку громад. Інтонація змін». Ольга Мосійчук, Олег Степанюк. У ритмі подій.